Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу розпочати садити картоплю сажалкою цією. Трішки підналаштував, бо вона вже вся заржавіла, бідна. Попробую, не вийде чи ні. Ну, побачимо. Так, привіз насінневу картошку. Тепер удобно з тракторцем. Поїхав з двору, привіз на город. Красота. Не треба не бігати, не носити. Так що, друзі, працюємо. Ну, там пару рядочків вже посадив, вроді більш-менш. Ну, так як город кривий волнами, і трошки, звісно, де загорта картоху, де хуже загорта. Треба дісками ще пробігтись і дісками потягати. Картошку давай!
штука така дрібна, бо потрібна, бере. Так виглядає моя посадка цієї картофеля сажалки, звісно, трошки кривувато. Получається вниз більш-менш, я даже сказав, хорошо. А вверх підбуксовую я так води, значить отут ділянку і там ділянку посадив під цю сажалку, а оцю тут довгі гони. Хочу посадити той свій обичний, щоб трошки глибше. І якраз буде експеримент, де краще буде сходити картошка. Тут, де мілкіше посаджена цією, чи тою, що глибше. Так що зараз перечіпляю і... Тут небагато посадимо, буквально там може якісь 8 рядків і все. В принципі, класно, сподобалось мені дуже швидко, набагато швидше, ніж тією. Так, прочепив ще своє одне приспособлення. Ося з ним. Один рядочок вже пройшов, такий довгенький. Ну, якось так виходить, без маркера вже не відмічаю, пойде і так. І це не проблема, звісно, колесо підспускає трохи це. Не сильно, але підспускає. Мабуть, вже п'ятий год воно підспускає. І так, посадка картошки закінчена 2024. Значить, тут посадили ми скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядочків. Трошки дугою вийшло. Трохи дугою вийшло, бо без марки я вже так садив, досадив та і все. Ну і все, знаряддя все погрузив. Зараз завезу у двір, ящики, сажалку вигружу. І удобно, кстати, ось борт, той, що я зробив, відкривається, відкрив, чуть припідняли, закинули і все. І красота. Так що, кому сподобалась така посадка картошки, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нової зустрічі.